Навчання та тренування – обов'язкова частина роботи газовиків, адже від їхньої вправності залежить життя людей. Аби вдосконалювати майстерність для працівників «Закарпатгазу», облаштували спеціальний тренувальний полігон на базі Берегівської дільниці. Буде це виток газу, заявка аварійна, наприклад, на витік газу біля будинку, аварійна заявка на витік газу з підземного газопроводу, аварійна заявка на витік газу з надземного газопроводу, в газовому колодязі, ну і так далі, і так далі. Тобто цих аварійних заявок може бути дуже багато, різноманітна кількість, і практично всі ці характери заявок ми можемо відтренувати на цьому майданчику. Планується виявляти витоки газу на підземних та надземних газопроводах та ліквідовувати їх. А також відпрацьовують змодельовані ситуації витоку на газопроводі в воді до будинку. Одна з основних задач, яка стоїть, крім навчання безпосередньому виконанню робіт, це навчання взаємодії всередині кожного окремого підрозділу, тобто між майстрами і слюсарями, будемо так казати, і навчання взаємодії між підрозділами підприємства в цілому. Тобто це, до прикладу, аварійна служба, служба КПО, електрохімічного захисту мереж і служба, яка відповідає за експлуатацію регулювального обладнання і розподільчих підвідних газопроводів. Лінія редукування, лінія ГРП, газовий колодязь та 4 підземні газопроводи для виявлення витоків облаштували на тренувальному майданчику. Крім технічних нюансів роботи на газорозподільних об'єктах, відпрацьовують і роботу у команді. Це максимально важливо, бо якщо людина не буде знати робити, що її робити, то вона буде робити зайву суєту. А цей роботи в колодязях відносяться до газонебезпечності. Тут чітко проговорюється, відпрацьовується перед тим, як ми виконуємо саму роботу, на кого які обов'язки покладені, хто що робить. Слюсари, ми це відпрацьовували не раз, в кожного є заздалегідь поставлена задача. Моніторили, як проходять тренування на полігоні, представники обласного управління Держпраці. Газ – це і газ. Ми з вами самі були свідками не зовсім далекого нещасного випадку, трагічного нещасного випадку, при якому загинули працівники «Закарпатгазу». І я хочу сказати, що оці всі тренувальні заняття, що проводяться, це дуже великий плюс у роботі як працівників, так і для населення. Першими на новому полігоні тренувалися працівники служб комплексно-приладового обстеження, експлуатації систем газопостачання та АДС. Проте на цьому майданчику можуть відпрацьовувати навички і слюсарі, майстри служб контрольно-приладового обстеження та аварійники.